Ввечері він патрулює вулиці Ужгорода та Мукачева, а у день – тренування. Тактична, вогнева та медична допомога. Нацгвардієць Андрій Чмелик нині на ротації, а до цього захищав Київщину, вибивав ворога з Житомирської траси і боронив північні райони країни. Командиром розрахунку АГС автоматичного станкового гранатомету Андрій став перед самою війною. Його фронтові випробування як командира на передовій почалися вже через 2 дні Великої війни. І з перервами на ротацію тривають донині. Нацгвардієць упевнений у перемозі, а наш Євген Соломін знає, про що він мріє. Все було на адреналіні, на такому драйві. Так Андрій згадує перші хвилини війни. Звістку про неї нацгвардії зустрів на службі. Він з 21-го року строковик, перед війною став командиром розрахунку гранатометників. Військові одразу рушили на позиції. Зізнається, що страшно було всім. Хтось це приховував, комусь не вдавалось. Але паніки не було. Пізніше зрозуміли, що ворог проривається до столиці. Там московитів нацгвардійці і мали зустріти. Там вже почалося обстріли, почалися авіанальоти, тобто спекотно досить. Нацгвардієць пригадує, що найважче було цивільним. Люди не розуміли, що відбувається, панікували і масово намагалися виїхати за межі території. Окупанти лупили по колонам, і люди замість порятунку знаходили смерть. Нацгвардійці мали утримувати стратегічну Житомирську трасу. Ми якраз там приїхали займати оборону і почався обстріл градами десь метрів 100-150 від нас. От тоді вже зрозумів, що таке війна. Рашисти кілька годин гатили по позиціях нацгвардійців. Рятувало те, що воїни на той момент вже встигли окопатися. Ми тільки окопалися, для нас був будинок, і в будинок політає 110-й міномет. Заді нас будинок був майже метр 50. Ось тоді було досить так непорядки. Але, слава Богу, все було нормально. БТРи, танки, артилерія – все працювало проти наших бійців. Окупанти проривалися до траси, аби перерізати артерію на столицю. Ми зміщалися все ближче-ближче до них. І так ми йшли по чуть-чуть до Житомирської траси, яку ми потім надалі і тримали. Проте наші погнали так звану другу армію світу. Їх від'ємний наступ призвів до деокупації перших українських територій. Ці емоції Андрій не забуде ніколи. Коли ми звільняли села, люди падали на коліна і плакали. Я теж не міг стримувати сліз. У мене в такого в житті не було відчуття, що я потрібен. Я роблю дуже-дуже правильну справу. Я відчував, що я потрібен. Я відчував, що я роблю те, що я маю робити. І я знаю, що я на правильній стороні. Люди з окупації були змучені, але щасливі і вдячні за свій порятунок від армії терористів з Росії. Ми, як звільняли Київщину, приїжджали Житомирську трасу, наш підрозділ знищив більше 30 одиниць їхньої техніки. На одній з технік, до речі, була пральна машина, я бачив на власні очі. Тобто ніяка це не друга армія світу, а живуть вони як свині. Нацгвардієць нині на ротації. В Ужгороді у складі свого підрозділу слідкує за правопорядком, патрулює вулиці, готовий будь-якої миті їхати на фронт. Та мріє про перемогу і про здійснення своєї дитячої мрії. Мрія в мене – це, мабуть, в Крим поїхати після перемоги. Я ще, до речі, ні разу не був в Криму. Я би дуже хотів попасти туди, в Крим, на море, на гори. Я думаю, ми це здійснимо 100%. З вірою у Збройні Сили України, Євген Соломін, Олексій Лабунець, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.